Привіт, це канал Книжковий Всесвіт. Сьогодні хочу вам розповісти про свою найулюбленішу серію детективних книжок. На мою думку, це в принципі найкраща серія книжок. На мою скромну думку, це найкращий детективна серія книжок. Тому ви поки підписуєтесь на цей канал, ставите колокольчик, щоб вам приходило сповіщення про нове відео. А нове відео виходить стабільно плюс-мінус раз на тиждень. І також підписуйтесь на TikTok, Telegram, Instagram. Так, дякую, а ми поїхали! Значить так, дізналась я про першу книжку десь років 5-6 назад. Я пам'ятаю, як я сиділа першу книжечку, цю читала на парах, і мене просто неможливо було відірвати від прочитання цієї книжки. І ладно, не буду тягнути, це не має сенсу. І так, знайомтесь, Тесс Герріцен і її серія книжок про Ріцолі. Джейн Ріцолі, забула, як її звати, Джейн Ріцолі та детектива Джейна Ріцолі і патологоанатома Мора Айлес. Так, зараз це я не буду розказувати про сюжети, тому що в мене цих книжок 3, 6, 7 книжок. Я трошки пізніше скажу, скільки їх взагалі. І так, в мене 7 книжок, і, звичайно, я не буду зараз розказувати про кожен сюжет окремо або в цілому десь щось. Це детектив. Який сенс розказувати щось про детектив? Тому я просто, це буде такий коротенький екскурс по моєму улюбленому детективу, серії детективів. Тому давайте розпочнемо. Якщо чесно, я не дуже сильно пам'ятаю. Я спочатку прочитала книжку або подивилася серіал. До речі, так, є ще серіал, знятий за мотивами цих книжок, цієї серії книжок. Називається він «Ріцолі і Айлс». Дуже крутий, офігенський, але так, це не повністю зняте по серії книжок цих. Тому що там, якщо не помиляюсь, сезонів 5-6, а книжок в 10 разів менше, і зрозуміло, що на таку кількість серій не буде такої кількості книжок, і там вони вже собі щось надумали і перекрутили дещо, що мені не дуже сподобалось. Так, суть взята з книжок в серіалі, доволі схожа. Саме основний сюжет, на якому базується як мінімум перші дві книжки. Перша книжка називається «Хірург». До речі, мені дуже сильно подобається, як виглядає обкладинка, яку КСД зробили для книжок. Дуже сильно подобається. Так, перша серія називається «Хірург», друга частина. Перша серія? Перша частина називається «Хірург», друга називається «Асистент». Чому «Хірург»? Тому що чувак, якого ловила Джейн Ріцолі, в нього клікуха поганяла, як хочете називайте, хірург. А звати його взагалі Хойт. Хірург, тому що він володіє дуже добре скальпелем. І він намагається вбити Ріцолі, тому що він її, коротше, вона йому запала в душу, і він вирішив, ти така крута, класна, давай ми тебе вб'ємо. І вона спочатку ловила його, а потім він намагався зловити її і вбити. І, звичайно, в кінцевому результаті його садять. Да, його садять, все, це кінцівка, більше нічого не буду розказувати. Тому саме основний сюжет, який написаний в перших двох книжках, він покладений за основу в серіалі. І вже його просто там розкрили на всі теми, як тільки можна і не можна. Тому серіал і серія книжок схожі. І не схожі. Але я дуже сильно рекомендую як серіал «Ріцолі Айлс», нагадую, і так і серію книжок від Тесс Герріцен, в основі, основні персонажі яких це Ріцолі Айлс, господи, Джейн Ріцолі і Мора Айлс. Так, закругляємось, пішли далі.
Чому мені дуже сильно подобається ця серія книжок? Я, звичайно, нічого не буду говорити про Артура Конан Дойля, Едгара Алана По або Агату Крісті. Це просто це класика, яка повинна бути в кожного на поличках, яку хоча б одну якусь книжечку, повість, неважливо що, повинен був прочитати кожен. Бо це класика, офігенська класика, яка на якій потім базувались по факту всі книжки. І так, про них я зараз не кажу, я кажу про сьогоденного автора Тес Герріцен, на даний момент я про неї кажу. І дійсно книжки, які вони тебе дуже сильно захоплюють. По-перше, цікаві справи описуються. По-друге, як мінімум дві книжки, вони пов'язані. По-третє, дуже цікава сюжетна лінія. Я зараз кажу про сюжетну лінію детектива Ріцоллі і тої самої Мори Айлс. По-перше, в детектива Ріцоллі дуже прикольна сім'я. Там вони там взагалі, коротше, там треба читати. Що казати? То танець, то треба бачити. Але подивіться. По-перше, описується описується дуже цікаво її сім'я. По-друге, дуже цікаво описуються її відносини. Тобто, в першій частині вона знайомиться з ФБРівцем, забули, як його звати. Так, я подивилась, його звати Габріель, чоловіка-хлопця Джейн Ріцоллі звати Габріель, ім'я якого я забула. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу, що я тут розпинаюсь. Загалом, так, сюжетна лінія, по-перше, йдеться, розказує про життя Ріцоллі Джейн, по-друге, про життя Мори Айлс, і сюжет не сконцентрований, там кожна книжка не сконцентрована на вбивстві, як його розкривають, які знаходять докази, уліки і таке інше. Ні, такого немає. Тут, по-перше, сюжетна лінія основних персонажів, тобто детектива Ріцоллі і патологоанатома Айлс, а також другорядних персонажів – це Фрост, другорядні персонажі, які також є детективами, які допомагають розкривати справи Джейн Ріцоллі. Так, про них також є мова. Також про Мору. Про неї є мова. Це перша така головна штука, яка мене дуже зачепила, що про них також розказується, а не тупо вони прийшли в офіс, вони там розкрили справу і все, на цьому життя закінчилось. Ні, так не буває. А мені хочеться дізнатися, чим вони живуть і як вони проживають це своє життя. Так, тут і воно є. По-друге, йдеться мова про вбивство, звичайно, це ж детективна книжка. Йдеться мова про книжку, про розкриття того самого вбивства. Кожного вбивства, яке описується в книжках. По-друге, як в останній книзі, яку я прочитала, це «Хранителі смерті». До речі, я її прочитала десь місяці 2-3 назад. Крута книжка. Також, звичайно, я про неї, про цю, в принципі, серію книжок не розповідала. Ти, господи, думай. Так як в останній книзі, яку я прочитала «Хранителі смерті», там розказується також сюжетна лінія зі сторони дівчини, на яку ведеться охота, за якою женуться. Так, про неї також розповідається. І це також дуже сильно цікаво, що подивитися ще й з іншої сторони, зі сторони жертви, як в неї, чому за нею женуться, як вона до цього прийшла і що ж вона такого зробила. Загалом це дуже сильно цікаво. Ось такі три фактори, які мене зачепили. І ще один основнющий, мені здається, те, що, в принципі, якщо починати читати книжку, наприклад, з п'ятої частини, ви не дуже сильно і загубитись в сюжеті, тому що не дуже сильно воно пов'язано. Звичайно, сюжет пов'язаний
з головними персонажами, як я тільки що сказала, про їхнє життя. Але по факту, якщо ви просто хочете почитати про детектив, ну, про розкриття справи, то вам воно, я думаю, не буде дуже сильно заважати. Але я прочитала з першої, я дочитала до сьомої, тому що мені цікаво абсолютно всі фактори, які я тільки що назвала. Тому так, я дійсно дуже раджу, щоб ви, якщо ви любите детективи, якщо це вам близька до душі тема, то я дійсно раджу прочитати. Але будьте готові, що в принципі, останній раз, як я перевіряла інформацію про кількість книжок, які вийшли вже друком, їх 12 всього. Але на українську мову переведено, якщо я не помиляюсь, 9 чи 10. 9 чи 10? Баба не чує. 10. Загалом, будьте готові, що як мінімум 12 книжок вже є. Так, вони на в друку, вони є. Їх можна знайти, але ви їх не прочитаєте всі українською мовою. До речі, я дуже сильно хочу, щоб в мене були, я хочу зібрати колекцію ось такого видання від КСД, тому що в мене є книжки і такого формату, так, вони на не дуже добрій мові, але я це все діло отримувала, купляла і коли ще до цих всіх подій. І я ж не буду викидувати зараз цю книжку, але в мене дуже сильне бажання зібрати ось колекцію саме видання КСД. Бо мені дуже подобається це видання, воно дуже гарно виглядає з усіх сторін, де б ти їх у його не подивився. Як я вже казала, що останню книжку я прочитала десь місяці 2-3 назад. І в мене просто серце кров'ю обливається, коли я дивлюсь, що виходить нова книжка перекладена на українську мову в КСД, а я така, я то не дочитала те, що в мене лежить, якби, і нову куплять, що вона якби просто лежала, ну, немає сенсу, якби, тому що, ну, якби, грошей то нема. Ладно, це вже шуткую. Коротше, так, я дуже сильно раджу прочитати ці книжки, цю серію книжок і, звичайно, подивитись серіал, якщо такий вам хочеться легенький детективчик якийсь подивитись, не напрягаючий, і посміятись, і там десь якісь сльозливі моменти є. Якщо вам такого хочеться, так, також раджу подивитись ще й серіал, мені він дуже сильно подобається, і так десь приблизно раз на рік, можливо, і декілька разів на рік я його передивляюсь, тому що він дуже легкий. І мені він дуже подобається. Звичайно, подобається. Я би його так часто не дивилася, я би так про нього не розказувала. І так, закругляємось. На сьогодні це було все. До речі, якщо ви ще любите читати 18+ книжки, ви перейдіть на моє останнє відео і подивіться, про що там я читала. До речі, дуже цікаво. До речі. І так, на сьогодні це було все. Це все, про що я хотіла вам розказати про свою улюблену серію книжок, детективних книжок від Тес Герріцен про Ріцолі і Айлз. І так, читайте. Наповнюйте свої мізки словами, словарним запасом, не будьте як я, запам'ятовуйте хоча б якісь слова. З вами був канал Книжковий Всесвіт, ми з вами побачимось скоро.